У Кіровограді триває соціальна акція зі збору відпрацьованих елементів живлення. Гасло, під яким працюють учасники екологічного проєкту, досить об'ємне і змістовне. Не дай батарейкам забруднити місто, в якому живеш, або здай батарейку, врятуй крота. Ініціювало акцію обласне управління Кіровоград екоресурси. Стартувала акція ще навесні. До цього Кіровоград відправив на безпечну переробку до Львова 16 кілограм батарейок. 5 кілограмів зібрали з допомогою читачів бібліотеки Боченка. Бібліотека включилася в акцію ще на початку літа. Ємність для збору батареїк стоїть у фоє бібліотеки на першому поверсі, а колектив усіляко пропагує екологічну акцію. Саме від бібліотекаря про небезпеку вільного розкладу елементів живлення дізналася Надія Богира, яка, прийшовши віддати книги, принесла із собою і дві батарейки. Із кожним днем бажаючих зменшити екологічну шкоду від батарейок все більше, констатують у бібліотеці. Запрошуємо всіх охочих приєднатися до нашої акції, і ми думаємо, що ми зберемо вже не 5 кілограмів, а зберемо вже 50 або, мабуть, 100 кілограмів за наступний місяць. Крім бібліотеки Боченка, у проєкті беруть участь ще чимало бібліотек міста та області, приватні фірми та державні установи. А з початком навчального року і вище наразі ведуться перемовини зі школами. Для участі в акції потрібно лише встановити контейнер із написом «Для збору батарейок». Коли ємність буде заповнено, елементи живлення заберуть для переробки організатори акції. Проблема, вона навіть не міста Кіровограда, не України, а взагалі світова. Ми хочемо звернути увагу місцевої влади до того, що, от, будь ласка, свідомі громадяни цим займаються, і, мабуть, час владі до цього питання звернутися і об'єднатися в цьому. Збільшити коло активних учасників акції буде намагатися і Надія Богира. Адже жінка розуміє усю серйозність небезпеки відпрацьованих елементів живлення. Батарейки при розложенні виділяють дуже вредні вещества. Вот, и поэтому целесообразно эти батарейки перерабатывать для того, чтобы не было такого вреда земле. Нагадуємо, одна пальчикова батарейка викинута у сміття забруднює важкими металами 20 квадратних метрів землі або ж 400 літрів води. Натомість батарейки, здані до пункту прийому, будуть передані для безпечної утилізації на спеціалізований львівський завод.